У цьому будинку завжди лунає дитячий сміх. Як тільки родина Крищуків збирається разом, оселя оживає. В будинку сімейного типу на першому місці завжди діти. Голова родини каже, спочатку було важко створювати домашній затишок. Тоді уборка на нас, їсти, все на нас, то було тяжкувато. А зараз ми розподілили обов'язки, зараз набагато проще. Я займаюся документами, там, і готовками, і діти допомагають готовити. Вони дежурять зранку, вже роблять собі бутерброди, вже не треба прокидатися там, в 5 ранку і робити кожному бутерброди. Привітати велику родину з різдвяно-новорічними святами прийшли представниці міста. І не з порожніми руками. Канцтовари, це вам таке взуття для дівчат гарне буде. Для дівчат, оці дівчата, як завжди. Почекайте, а для хлопців такі гарні футболки, кофточки. Малеча за солодощами, а старші дівчата вже приміряють стильні чобітки. Скоро вечеря. У родини свої традиції. Вечором у нас зазвичай ми вечеряємо разом, готуємо їжу. Можемо разом готувати, може хтось один приготувати. У нас традиція молитись вечором, ми молимося, збираємося, читаємо Біблію. Раніше діти не мали сім'ї, тепер з батьками-вихователями живуть у дружній родині. Зараз подаємося на проєкт, що стосується утеплення будинку, тому що фактично якраз ось в ці дні, 6 числа, 5 років назад, ми цей будинок сімейного типу відкривали спільно, що було тут пусто, але вже бачимо, що десь і техніку треба замінити, десь і треба допомогти з ремонтом ванної кімнати, гігієнічної кімнати. Тобто все це спільно будемо робити. Ми розуміємо, 10 дітей, які постійно миються, прання йде. Тобто це все як в кожній родині. Тож невдовзі комфорт у будинку Крищуків покращиться.